Найбільше добро! Дозвольте пояснити правила. Спершу кожного вас по черзі буде відведено до іншої кімнати. Там ви побачите дві скриньки, особисту скарбничку і додатково. Кожному з вас буде видано по 5 монет. Ви можете самі обрати, куди їх опустити. Коли усі визначаться, я порахую кількість монет і розділю монети для наступного раунду. Монети з персональної скриньки будуть зараховані до загальної суми гравця. А монети, покладені в податкову скриньку, будуть подвоєні і розділені порівну між усіма гравцями. Сплата податків збагачує усю країну і покращує рівень життя населення. Ось чому наповнювати її так важливо. Зрозуміла? До речі, коли мова йде про всіх гравців, це включив в себе і тих, хто взагалі не сплачував податки. Так, навіть якщо ви не віддавали ані копійки, ви отримаєте свою частку податків. Можна вважати це халявою. Це безумство. Так ніхто не платитиме податків. Може, так. Але ті, хто їх не сплачує, шкодять усім.